Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Вітаю вас, громадяни Великої України. Я Дмитро Тузов, я починаю свій ефір. На зв'язку з нами вже є Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Юрію, вітаю вас. Вітаю, товариство. Слава Україні. Героям слава, вітання з Бахмута українського. От, власне, ви уточнили. Наскільки мені відомо, ви в районі Бахмуту зараз. А як змінюється ситуація на вашій ділянці фронту? Ми в Бахмуті самому. Ну, мій розрахунок. Ситуація, якби, достатньо напружена. Дні три тому противник вдався до спроби масованого штурму на нашій ділянці фронту в самому місті. Спробував зайти на окраїну міста. Був відбитий, нанесли йому вогневе враження, достатньо багато противників так і не повернулися назад. Потім два дня підряд був масований артилерійський обстріл, працювали ворожі гради, ворожа авіація, ворожа мінометка. Ворог вже дуже близько підсунувся до Бахмута з трьох боків, тому навіть просто пересуватися, навіть під прикриттям багатоповерхових будинків в місті вже небезпечно, майже всі будинки горять, вражені пострілами. Сьогодні, чи вчора, і сьогодні ворог знову намагається вдатися до піхотних, до штурмових дій, до піхотних атак. Очевидно, напевно, що має завдання під свято чи 23 февраля ганебної поразки під Нарвою і Псковом, закуплені квитки на черговий концерт Кобзона, десь так 1150, і тому противник спішить туди потрапити. Але ситуація в місті дуже важкою, але я вірю, що контрольованою. На жаль, я звичайний солдат-гранатометник, тому бачу фронт лише крізь амбразуру свого гранатомета і тою бойовою машиною, якою ми працюємо. Ви ворогів крізь амбразуру бачите? Гранатомет американський МК-19 дозволяє вбивати ворогів до 2 кілометрів. Ми намагаємося не підпускати ворога так близько до нашої піхоти, створювати вогняний вал, тому що моя зброя якраз покликана робити все, щоб ворог не заскочив наші окопи. І війна перейшла в непевну фазу окопних рукопашних боїв, тому переважно отримуємо дані про відрозвідки про місце знаходження ворога, користуючись коптерами, і завдяки карті, смикалці, прицілу наносимо точне бойове враження. Я знаю, що ви полюєте в тому числі і на ворожі гелікоптери. Щоб ворожий гелікоптер не потрапляв в ваш приціл? Ще, на жаль, не потрапляв. Хоча інструкція МК-19 каже, що ми можемо збивати гвинтокрили, але каже, що ми не можемо збивати танки, але так трапилося, що в Солодарі ми влучили з нашого гранатомета в танк. Напевно, що в мотор танк задимів, загорівся і здетонував. Тому, напевно, що один з перших прикладів в світовій історії, коли зброя, яка передбачена для протидії піхоті і легкій броні до 5 сантиметрів, вразила і знищила ворожий танк. Маємо підтвердження знищення ворожого танка. Гвинтокрила, на жаль, над собою не бачила. Мріємо його побачити, готові до зустрічі. Тобто, можливо, навіть розробники гранатомета здивуються, коли ви їм покажете відео палаючого російського танку, який здетонував? Розробники гранатомета багато чому здивуються, бо коли нам прийшли гранатомети з Америки, в Америці вони працюють переважно з укриттів і з техніки броньованої, тобто стріляють виключно по прямій. Ми навчилися стріляти навісом, ми навчилися прилаштувати під них чи бандеромобілі, чи стріляти з закритих позицій піших, склали відповідні таблиці стрільби, вже контрабандою переправили умовно волонтерським ленд-лізом, правильніше сказано, прицільні планки спеціальні. Зараз готуємо приціли типовізійні нічні. Це дозволяє нашому гранатомету на відстані до 2 кілометрів вражати аркуш паперу А4. Враховуючи те, що 6-7 метрів є вбивча здатність гранати, яка розлітається, то дуже точною є ця зброя. Головне її правильно освоювати. Головне завдання хороша зброя потребує хорошого професійного вояка. І тому головне всім, кому приходить західна зброя сучасна, якомога майстерніше нею оволодіти. Бо якщо совєтська зброя дуже проста, це такі запорожці, якими можна користуватися б'ючим молотком по ньому, то західна зброя вимагає такого більш ретельного ставлення, але відповідно і працює краще, далі, прицільніше і сильніше. Юрію, а після війни ви зможете працювати інструктором в американській армії? Я вже працюю. За рік я став професійним гранатометником. Я вже навчив багато розрахунків користування МК-19, як не дивно, АГС, тобто совєтського автоматичного гранатомета станкового, тому що до нас привозять розрахунки. Ми самі це все вивчили. Я закликаю всіх солдат, які мене слухають, не чекати, і всіх взагалі громадян, не чекати, поки їх хтось щось навчить. Зараз YouTube, практика дозволяє самому навчитися. Війна буде велика, тотальна. Ті чоловіки, які не попали на перший рік війни, з певних причин мають величезні шанси туди потрапити. І щоб потім не нарікали, що когось щось не вчили, що хтось не готовий, то я бажаю, щоб всі готувалися вже. Доведеться чи не доведеться їхати на передню лінію, але готовий має бути кожний. І так, ми зараз працюємо інструкторами, і коли ми спілкуємося з іноземцями, вони самі в шоці, що наскільки ми, наприклад, наскільки ми вивчили нашу зброю і нею володіємо. Я думаю, після цієї війни українці як вояки будуть запитані по всьому світі. Це будуть найкращі і найдосвідченіші вояки в світі. Ось ці роки, бачите, я не помилився стосовно того, що ви можете інструктувати американських вояків, я підкреслюю. А стосовно роликів в Ютубі, як користуватися там, наприклад, гранатометом, як NLAW, Джавеліном, вони є корисними, так? Звичайно, звичайно. Ми, коли отримали гранатомет, наш інструктор знав рівно стільки ж, як і ми. Ми самі його розібрали. В нашому підрозділі є багато людей, які працювали за кордоном, мали бізнеси в Іспанії, в Великій Британії, в Польщі, в Чехії. Вони повернулися, багато хто англомовний, все передивилися, все самі перемацали, самі склали таблиці стрільби, самі включили природню смикалку, тому що наші союзники не надали нам прицілів оптичних, які мали би йти на наші гранатомети. Ми самі відстріляли, створили таблиці стрільби, закупили звичайні кутоміри будівельні, компаси. Слава Богу, волонтери створили програму «Кропива». І тепер це не просто зброя, дуже така серйозна, бо на передньому краю це, напевно, що найсерйозніша зброя, але це і дуже точна зброя. Я, знаєте, я скажу, що я бачив ваше відео, і я прошу там всіх наших слухачів, ви можете просто зайти в Фейсбук, набрати Юрій Сиротюк латиною, та, і ви побачите з Бахмута. Відео буквально зараз з Бахмута, і це, знаєте, шановні, це такий сюрреалізм. Там є зображення будинків з красивими муралами, з красивими, знаєте, такі мурали з нашого мирного, щасливого українського життя. І зараз ці палаючі будинки, палаючі, це чиїсь квартири, це люди жили в них, можливо, ще хтось залишається. Юрію, Бахмут зараз, от з точки зору цивільних людей, вже абсолютно мертве місто? Бахмут є місто смерті. Хоча, як не дивно, дуже багато мирних людей, цивільних залишаються, вони ходять по вулицях, вони відрами набирають сніг, щоб розтоплювати воду. Вони збирають гілки від осколків, від потрощених снарядів дерев, намагаються ними топити. Ми переконуємо і просимо цих людей пошвидше виїжджати з міста, тому що це вже місто смерті. Просто вийти на вулицю вже є дуже небезпечно, бо буквально щохвилини щось прилітає. І той, хтось пояснює, це стало важливо, хтось пояснює, що нема куди їхати, хтось опускає очі, але ми їм пояснюємо, що всі міста, куди дібралися росіяни, це міста смерті. Там знищено абсолютно все. І куля, і руський мір, як смерть, не обирає, чи ти цивільний, чи ти воєнний. І ми всім пропонуємо, і деякі люди погоджуються, декого вивозимо за місто, тому що зараз місто є абсолютно небезпечне для життя, для пересування. Ну, практично немає жодного, в тій ділянці міста, де знаходимося ми, не то що практично, немає жодного будинку, куди не вразив ворожий снаряд. І в тих будинках немає жодного військового, жодних вогневих точок, жодної присутності української армії, але ворог методично зараз метр за метром знищує місто Бахмут, просто стирає його з лиця землі. Я, знаєте, в своєму дописі Я би так би сказав, знаєте, це як записки гранатометника з війни. Юрій Сиротюк дає аналіз цієї війни. Там є слова, які справді вражають, про те, що Росія пропонує жахливий взаємний обмін людей або здачу територій. Юрію, що протиставити тому, хто готовий покласти населення своєї країни, зараз про Росію і про Путіна ми говоримо, хто готовий буквально закопувати цілі військові з'єднання заради цієї своєї власної імперської величі. От розуміючи те, що в цю війну ми не можемо грати паритетно з росіянами, є і з Росією, яка пропонує оцей жахливий взаємний обмін людей. Це найбільша проблема, яку я зараз бачу. Росія абсолютно не шкодує своїх людей, вона їх кидає як гарматне м'ясо. Але, на жаль, інтенсивність вогню приводить до того, що для того, щоб утримати українську землю, на жаль, все більше і більше страждають, гинуть, поранені українські вояки. І я звичайний солдат, не стратег, не офіцер Генерального штабу, але я знаю точно, що не можна здавати територій, тому що Росія має таку натуру, дай палець, відгризе лікоть. Їм потрібні будь-який сантиметр землі, будь-яке містечко чи селище, навіть найменше, навіть там, де живе одна людина, породжує в них все більше і більше апетити. А з іншого боку, ми повинні берегти своїх людей. В українській повстанській армії за бездумну втрату особового складу могли розстріляти командира. Це була армія приречених. В українській нинішній армії армія – це основа держави. Тому армію потрібно берегти, як на мене, всіма способами. Тут зараз найкращі люди, і коли ти бачиш там контужених, ранених, коли ти бачиш, як хлопці, які би мали їхати в госпіталь, просяться назад на позиції, я розумію, що найбільшою цінністю української держави є українські люди. І тут, мені здається, що все-таки треба шукати механізми нелінійної війни, динамічної війни, козацької війни. Орда не раз приходила на наші землі. Росія століттями сюди перла, і тактика їхня не міняється. І тому ми повинні шукати таку тактику малими групами, так як було під час Харківської операції. Бо коли ми стаємо один проти другого, то поки що їхня кількісна перевага живої сили, артилерії і взагалі, якби вони ставляться до своїх людей, кидають їх в розхід, от буквально позавчора вони один за одним перли на наші позиції, діставали від коша. Більшість штурмових груп знищувалися, і вони далі перли, тому що мають якесь дурне завдання, як вже потрапити на концерт Кобзона, як швидше. Але, тим не менше, українська армія повинна шукати вихід з цієї війни. Бо якщо ми втягнемося в таку окопну війну зразка Першої світової війни, то величезні жертви з обох боків будуть неминучі. Очевидно, з боку наступаючих з боку ворога вони будуть кратно більші. Ну, але я, як звичайна людина, я вже як і тато, переживаю за тих хлопців, дідів, чоловіків. Ви ж маєте розуміти, воює українська армія, це не професійна армія, яку готували десятки років. Це народне ополчення. Ну, 60% у нас новостворений полк штурмовий, хоч він і штурмовий, але 70% це звичайні люди з цивільних професій. Диригенти оперних якихось ансамблів, журналісти, музиканти, заробітчани. Так склалася ситуація, що практично без підготовки ми всі потрапили сюди на війну і за рік стали, повірте, одним із найкращих професійних вояків. Але це все-таки якби звичайні люди, і тому, я думаю, наш Генштаб якби робить якісь висновки, тому що втягування в отаку м'ясорубку, ну, це якби не європейський приклад війни. Так з Росією воювати не треба. А з іншого боку, можна здавати території. Це існує, і тут якби дуже важливо залежить від нашого керівництва. Бо ми, як солдати, виконуємо наказ. Ми розуміємо, що місце солдат не має багато думати. Я думаю, єдине, коли мені дають ціль, ми так само не російська армія, де солдатові кажуть, яким мінним полем він має йти на смерть. Нам командування дає ціль, і я вже вибираю, як мені її знайти, як до неї добратися, як зробити так, щоб повернути, безпечно дійти, безпечно відстрілятися і безпечно повернутися. Але ця проблема, те, що ви кажете, є. Росія розуміє цю проблему, цю перевагу свою, вона нею ніби хизується, вона розказує, що вони тілами своїх солдат завалили не одну імперію. І тому якісь певні стратегічні зміни мали би бути, на мою думку. Ну, а ми виконуємо ту функцію, я вірю, хвилеріза, який підриває боєздатність російської армії і не дасть змогу їй наступати широким фронтом, бо, повірте, втрати вони тут теж несуть неймовірні. Юрію, ось ці думаючі, можна так сказати, підходи, те, про що ви зараз говорите, що ви розробляєте цей план операції, як виконати поставлений наказ, так? І коли ви говорили про те, що ви пристосували кутоміри будівельні, так, для того, щоб влучати в ворога, я розумію, що це вже елемент такої асиметричної війни проти Росії, яка ордою пре. Скажіть, отак відверто, абсолютно щиро, що ви відчуваєте і що ви думаєте, коли ви чуєте, а ви цікавитесь тим, що відбувається? Я кажу не лише персонально про вас, я кажу про людей, які на фронті, а ви сказали, що там люди різних спеціальностей, так, з освітою, інтелектуальні люди, які аналізують ситуацію. Коли ви чуєте, що ось допомога йде, і питання про танки вже вирішено. Але ви чудово розумієте, що це не буде впродовж там місяця-двох, так? Що це формування займе якийсь час. Ми не знаємо, який час. Це вирішує Генеральний штаб, це вирішує Міністерство оборони. А вам зараз треба тримати Бахмут. Та, які у вас думки стосовно того, як світ, як цивілізація допомагає Україні в цій війні? Ну, світ дуже жорстка річ, і ми були дуже наївними дітьми, коли вірили, що світ – це таке товариство взаємодопомоги. І те, що є країни в світі, які нам допомагають, хоча ми, очевидно, пам'ятаємо про ядерне пограбування України, найбільше геополітичне пограбування в історії людства, коли нам в обмін на третій запас ядерної зброї дали паперові гарантії, які не виконали. Але насправді ми дуже вдячні за все. От днями буде 8 місяців, які я безвиїзно на Донбасі. І з цих 8 місяців, 7 місяців і 3 тижні, напевно, що я воював на звичайному пікапі, купленому волонтерами. Зараз в Бахмуті я маю можливість їхати на позицію на американському броньованій машині М113. І я розумію, наскільки спокійніше їхати, коли ти розумієш, що ти захищених від осколків, від куль, що ти можеш відстрілятися і спокійно від'їхати від позиції. Тому, звичайно, ми вдячні за все, що нам дають. Нам, якби, ніхто нічого не винен, з одного боку. А з іншого боку, втрата незалежності України, вона наблизить світ ще ближче до Третьої світової війни, ще більше розпалить апетити росіян. І світові, напевно, що краще, що світ платить фінансовий податок, а ми платимо податок крові. Очевидно, хотілося б тих танків швидше. Ми розуміємо ці різні дурні геополітичні ігри, що світ натякає Росії: зупинись, бо ми дамо українцям там один вид зброї, не зупинився, ми дамо інший вид зброї, але через 3 місяці ще не зупинишся, ми дамо літаки, але через 5 років. Ми тут, звичайно, боляче це сприймаємо, бо ми кожен день вивозимо поранених, вивозимо тих, хто вже пішов на небо. Зрозуміло, що вже рік, перебуваючи на війні, якби ті батарейки первісні серйозно підсіли, солдати потребують моральної допомоги, просто людської підтримки. Бо я ще раз скажу, тут хтось думає в мирних містах, хто сидить в кафе і в ресторанах, що тут воюють якісь кіборги, велетні, якісь суперпрофесіонали. Ні, воюють ті самі, які пішли за вас, хто зараз може бути в містах, цей рік протримати Україну. І якщо не приходить вчасно ленд-ліз, то мусите йти ви, чоловіки, які зараз не пішли. Це кожен має усвідомити. А так, розумієте, це вже ми вже би втягнулися в війну. Романтика пройшла, захоплення пройшло, є втома війною, але це вже робота. Тут кожен ставиться до цього як до роботи, як до обов'язка, і кожен на кожного дивиться як на чоловіка. І якщо бувають випадки, що хтось інколи відмовляється виконати якийсь бойовий наказ, повірте, це якби більшої ганьби не існує. Тобто війна вже для нас війшла в таку певну тяжку чорну рутину, і нас навіть більше не хвилює не те, що нам світ не дав, а нас інколи хвилює, коли ми маємо можливість тут біля Старлінка почитати новини і побачити, що частина країни заспокоїлася, знов повірила, що війни немає. А частина країни вирішила, що можна там помадьорнічати, щось там позаробляти на війні чи на горі. Оце те, що зараз починає, якби, не те, що непокоїти солдат. Кожен солдат – це натягнуті нерви. В бою адреналін, в бою ти себе прекрасно почуваєш, хороший настрій, преенергія. А коли повертаєшся з бою в укриття і маєш можливість почитати новини і починаєш читати про безлад десь всередині країни, це те, що солдат починає зачіпати. І я би не грабився з цим станом, тому що психоемоційний стан армії зараз якби на максимально такі натягнутій точці. Нерви всіх натягнуті, всі якби тут під Бахмутом поспати 2 години за пару діб або помитися хоча б раз за пару тижнів. Це вже найбільша насолода, тому якби солдати все дуже болісно сприймають з одного боку. З іншого боку, всі йшли за покликом серця. Ми, коли між собою спілкуємося, ми скажемо, що навіть якби там держава посипалася, навіть якби керівництво втекло, ми все одно мусили би битися за цю країну. Зараз ми маємо привілей, що є українська держава, керівництво нашої держави не втекло, є підтримка світової спільноти і є найкращі шанси, я переконаний, за всю історію України в війнах з москалями перемогти. І тому мусимо ту роботу тягнути, мусимо її виконувати. Але дуже би хотілося, щоб, я кажу, на 8-му місяці без перестанку, без ротації, вже би дуже хотілося б, щоб була хоч якась ротація, але ми розуміємо, що це може бути тільки тоді, коли буде тим, кому змінити. Насправді ця важка війна у вигляді Першої світової війни дуже проріджує ряди солдатів. Там, може, не так багато загиблих, але поранення, осколочні поранення, дуже багато контузій, бо багато прилітає. Вони впливають на те, що якби не завжди доукомплектовані з'єднання, частини. Ті солдати, які лишилися, несуть подвійну, потрійну нагрузку. Це впливає на психіку, тому, звичайно, ми якби будемо дуже раді, як чоловіки, яким ми дали річну відстрочку, все-таки би потрошки приєднувалися, ставали плече до плеча, хоча б повністю тих, кого вже поряд з нами немає. І нам найбільш огидно виглядає, коли десь якісь дорослі чоловіки починають втікати від військкоматів, які навіть не те, що їх в армію беруть, а просто хочуть з'ясувати, хто є придатний, хто не придатний. Оце, звичайно, я не знаю, як можуть жити люди. І це теж те, що якби смішить, бо, повірте, тут і жінок багато. І не просто медсестер, чи тих, які працюють там якимись діловодами, з автоматами жінки є. І якби от чекаємо, що після війни все-таки прийде, ну не тільки ленд-ліз прийде, а прийде підкріплення, прийдуть нові сили, і ми з новими силами підемо в атаку. Бо з тою армією, яка витримала цю навалу річну, в атаку буде йти можна, але дуже важко. Так, і я відмітив те, що ви сказали, що бійці на фронті все бачать, все фіксують. І ось ці слова про те, що якщо є ті, хто хочуть нажитися на цій війні, ну, так це також зафіксовано. І це важливо розуміти всім. Юрію, ви говорите про те, що в холодній фазі ця війна почалася ще 24 серпня 1991 року, коли Україна проголосила незалежність. Зараз гаряча фаза цієї війни – це велике вторгнення. А Путін, як ви написали, психанув і дуже недооцінив настрої та спроможність України до опору. На вашу думку, що він робитиме 24 лютого? Диктатору треба щось пояснювати своїм підданим? Чи за умов диктатури це абсолютно не обов'язково? Нам начхати, що буде робити Путін 24 лютого. Я хочу додому. Я хочу на море, бажано в Крим. Я знаю, що це вдасться досягнути тоді, коли ми побиваємо всіх тих, хто прийшов на нашу землю. Тому наше завдання як солдатів – не чекати чогось, а шукати ворога, полювати за ворогом, вбивати за ворогом. На цій війні росіяни мають розуміти, мисливці ми, а вони ті тваринки, яких ми рано чи пізно знайдемо і уб'ємо. І це вони мають чітко розуміти. І це, якби знову, я не знаю, чи солдати мають змогу слухати нове время, ну, на жаль, дуже рідко у нас є доступ до інтернету, але ми не зможемо, ми, як і солдати, не зможемо відсидітися на цій війні. Треба кожну мить, хочемо швидше додому, шукаємо, полюємо, вбиваємо, знищуємо ворогів. І до лампочки, що думає Путін. Головне, що робимо ми. А перейматися, що робить хвора людина, я точно знаю, що Росія зміниться тільки тоді, коли вона зазнає жорсткої воєнної поразки. Я точно знаю, і це багато хто писав, що на одному геополітичному просторі імперська Росія і незалежна Україна не витримає. Я точно знаю, що ми перше покоління українців, які можуть помститися за Голодомори, за дідів наших вбитих в Криївках, за батька свого, який вивезений дитиною в Сибір, поставити хрест на цій клятій імперії. І ми мусимо цю роботу зробити. І це наш, якби, обов'язок. І тому я, як солдат-гранатометник, думаю, якби більше мені дали, ви кажете про допомогу, от трошки менше стало набоїв. Нам би набоїв трошки більше до МК-19, і навіть, може, поки літаків не треба, тому що зараз, якби, треба ліквідувати той снарядний голод, бо в тому самому Бахмуті Росія користується своєю перевагою. Ми читаємо ці бредні Пригожина, але кількість реактивних систем залпового вогню «Град», які сипляться щохвилини буквально на місто, свідчать, що ніякого голоду в них немає. Тому наше завдання, щоб не думали будь-які придурки, наше завдання їх повбивати. І Путін має знати, що рано чи пізно українці за ним прийдуть. Що ця війна закінчиться для нього його смертю політичною, його смертю особистою і смертю Російської імперії. Вони це мають знати. І найбільшою помилкою України буде, якщо ми їх не доб'ємо. Тому що вони, якщо ми вийдемо навіть на державний кордон 24 серпня 91-го року, я переконаний, це буде просто закінчення першої російсько-української війни в 21 столітті. А далі неминуче буде інше. Ну, звичайно, якщо нас не включать в НАТО, в Європейський Союз, не дадуть нам зброї, як в Ізраїлі, коли Росія буде знати, що якщо тільки погано подивитися на Україну, буде негайна акція відплати. Ну, але, на жаль, маємо проблему, що світ боїться ядерну Росію, світ боїться зникнення Росії. Світ взагалі, якщо чесно визнати, жодна країна світу, крім України, боїться з Росією, навіть подумати про війну з Росією. А нам що втрачати? Ми вже з Росією воюємо, нам вже, якби, боятися немає чого. Трохи більше набоїв, і щоб побільше повбивати російських окупантів, які прийшли на українську землю. Це був Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Юрію, дякую. Слава Україні! Героям слава! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.